Це де ми зараз знаходимося? На околицях села Дібровне, чи Дібрівне, як правильно. Звільнене села вже отам. Від села залишилось маловато, звісно. Але сама територія є звільнена. Та ну мін багато. Ну, особливо протипіхотних. Якщо хочуть ноги проїхати район, то блядь, welcome. Як звільнили? Та видавили просто. Ну, то есть, їм вже не залишили шляхів підвозу ніякого. Тобто нарушена вся логістика і люди просто тут. Ну, які ті, як люди, ті створіння, які там були, ну, теж поняли, що їм как би, перекрили кислород конкретно в селі, що їм немає чим підвести ту же провізію, боєприпаси, евакуація поранених, понятне діло, утрудняється, і вони героїчно відступили. О, з самого початку то було багато. Так в околицях, ну десь, та пару рот точно було. Та техніки багато, дуже багато. Танків, ну, я не знаю, я не можу конкретно цифру назвати, около 2-3 десятків танків, БМП, десь в тій же кількості людей, ну, я не знаю, багато. Всього вони втратили багато, то есть, я думаю. Що вціліло, ми забираємо, да, от ми забрали двойку отсюда не так давно. Та й зробили з неї донора там запчасті. Такі гармата в них непогані. От тройка стоїть підбита, теж ціла. Заберуть куди, що з неї зроблять, я не знаю. Вони мінують біля себе. Тобто бег, от по опиту там деяких технік, що вони там вони кидали навіть просто. Вони вокруг неї просто мінували. Протипіхотки і якісь там протитанкові міни.